Управління соціального захисту населення Ужгородської міської ради відтепер працює за принципом так званого єдиного вікна. А напередодні міська влада виділила на потреби установи близько 350 тисяч гривень. Ці кошти пішли на косметичний ремонт приміщення, придбання необхідного обладнання та програмного забезпечення для роботи. Зараз всі мешканці зможуть спокійно, без довгих очікувань, і подавати документи на видачу відповідних довідок чи призначення субсидій, соціальних допомог, так само і швидко, оперативно їх отримувати. Принцип роботи єдиного вікна в першу чергу покликаний зменшити живу чергу, адже останніми роками у зв'язку із зведенням субсидій та пільг для учасників бойових дій в декілька разів збільшилася кількість клієнтів, які приходять до установи за соціальною допомогою. Відтепер всі ці послуги надаються адміністраторам в єдиному вікні. У відділі прийому видачі документів «Єдине вікно» об'єднали максимально всі соціальні послуги, які надаються управлінням. На сьогоднішній день це порядка 60 послуг. Тобто людина може конкретно в одному місті отримати консультацію, здати заяву, напевно, чи допомогу, чи оформлення якихось там пільг або компенсацій. Єдине вікно працює в тестовому режимі вже близько 2 тижнів. За цей час його послугами скористалося більше 1000 ужгородців. Люди кажуть, завдяки роботі єдиного вікна стояти в чергах та ходити по кабінетах уже не потрібно. Тепер намного скоріше. Так бувало, зрано прийдеш, вечором уйдеш, а діти вдома. Були черги давно, а тепер, слава Богу, ліпше, бо вже ліпше, бо вже видно, що нормально все, як у других странах. Дуже нам подобається. Також уже незабаром містяни зможуть зареєструватися в електронній черзі, що значно зекономить їхній час. Більше того, користувач зможе через смс-повідомлення дізнатись про результати опрацювання поданих документів.